Перший повний кошик в цьому сезоні. Ого. В цьому сезоні перший повний кошик білих грибочків. Які красуни. Недурно ми зрані встали, сюди пішли. Доброго ранку і знову всім привіт. Продовжуємо полювання в Буковому лісі. Вийшли ми на тихі полювання. Сьогодні у нас слідуючий похід за білими грибами. Пішов я зразу в бучину, бо в інших лісах смислу ходити взагалі немає. Посуха дуже сильна, ліси повисихали, ніде немає нічого. Тільки можна щось знайти іменно тут по букових лісах. Тут є грубий слой листя, під яким тримається трохи вологи. І тут проскакують білі грибочки. Ну що, слава Україні, героям слава, слава Збройним силам України, слава теробороні, слава нашому чудовому народу. Погнали, друзі, шукати наші грибочки. Зразу зайшовши в бучину, нам попадається тут перший, гарний білий. Сьогодні у нас на календарі 21.07.22, четвер, 6 година, 16 хвилин. Пройшли ми через 2 дні. Були ми в вівторок тут, назбирали трішки. Подивимося, що буде сьогодні. Ось такий нам попався зразу перший. Дивіться, який красень. Ми лише зайшли. Початок бучини і зразу такий чудовий білий грибок. Ну що, зриваємо. Буде. Ану. Опа. Ось такий нам попався. Подивіться, який гарний. Беру трошки листочки. О. Дивіться, який красавець. Такий чудовий білий грибочок. Красень, пахне. Добре, кладемо в корзину. Продовжуємо шукати далі. Та, погнали за другим. Ну що, друзі, прийшов я на таку галявину. Така коронна місцина. Першого білого ми знайшли вон там за цим горбом. Це буквально минуло хвилин, може 5-6. І нам тут зразу попадається ще один. Буквально відійшов пару метрів, ну, щоб там покрутився біля горба. Відійшов сюди на другу місцину. І тут же нам, дивіться, який тут нам другий молоденький, біленький. Бачили? Який гарний. Ось, АТН. А біля нього зразу... Другий такий класний, бачите? Яких нам два попадає. О, такий один чудовий красунчик. Грибочки сьогодні вже, друзі, йдуть більшенькі. Того разу ми були самі маленькі, переважно зразу попадали. Цього разу вже трохи більшенькі. Вони підросли. Ось тут там я бачу ще, друзі. То ще не кінець. Дивіться. Тут нас ще ховать. Ось зразу бачу два. Ще два білих. Дивіться. Опана. Ще два. А тут ще два. Ой, той маленький рушив. Ай, шкода. Вибив я його. Та вже. Дивіться, чотири. Тут зразу ще нам п'ятий такий. Молоденький. Ціле коло. Ціле коло білих грибочків. От тако. Дивіться, і всі такі гарні молодесенькі. Так, накриваємо гриби. Ще один є. Ще один. О, то будемо маринувати гриби. Сьогодні ці молоденькі. Три коло. Подивіться. А там, а ще там два. Ще там два. Ось. І ще два. Те, що ми перше знайшли. І того, дивіться, яке коло у нас тут. Тому що таке. А ні, то горбик. Щось з'їджене. Ні, немає. Це все. Там є ще один. Так і є. Опа. Дивіться, який горбик, а під горбиком дивіться, білий. Грибочки полізли. На одному місці скільки штук. Тут ще один є. Ось тут ще один є молоденький. А їх лишається. Накриває, не ростуть. В общем, дивіться. Ще один. Побався до кубки. Тому, походу, напевно, не знаю, що ще якась кубка. Ні, немає вже. Добре.
Ну, кажеться, все. Ну і то будемо дякувати. Місце нас порадувало. Минулого разу місця мовчали. Цього разу вже друге місце і зразу нам відповідає грибами. Подивіться, які. Опа-на. Їх тут з 10 грибоньких точно. Добре, беремо корзину. Скидаємо, чистити буду потім. Перше йдемо шукати білі. Потім будемо чистити. Поки ранок, пігом перебіжимо, бо потім буде спека конкретно. Добре, погнали далі. Дивимося, не переключаємось. Думаю, буде сьогодні цікаво. Ось тако, друзі, молодий бук. Біля бука горбик з листочками. А під горбиком, догадайтеся, що? А, правильно. А під горбиком ховається у нас біленький, молоденький, красивий білий грибочок. Одне задоволення таких молоденьких білих грибочків збирати. Красота. Одні прямо на стоптому, що таке. Ось є ще один з другого боку. Обійшов з другого боку бука. І нам зразу повертається другий. Зразу другий за ним. Ми кажемо, це одне задоволення такі гриби збирати. Молодесенькі, гарні. Ох, їх в баночку закатати. Які вони класні потім виглядають, а які смачні, мариновані. О, беремо, йдемо далі. Ну що, покрутився я ще по цій галявині, і нам ще попався, друзі, один молоденький. Дивіться, який гарний білий грибочок. Ще нам попався такий один. Ще покрутився, одного я так і підняв. І дивіться, що у нас вийшло. Отако ми знайшли на одному місці. Ну цей один, то ми знайшли там збоку. За горбом там. А тут ці всі на одному містечку нам попалося. Ну що, друзі? Як я все кажу, хто ходить, то він знаходить. Ага. Поки йшли малі-малі, а тут дивіться, що нам попало. А тут нам попали капець. Зараз я вам покажу. Дивіться. Тут один такий маленький. Але це ще нічого. Подивіться, що далі нас чекає. Далі там сховався під ожинами такий. Подивіться, хто. Ого. Подивіться, яка тут шапа. Яка тут шляпа. Капець, зараз я вам покажу. Краще. Подивіться, яка тут шляпочка. Подивіться, хто тут кому сховався. Який тут у нас грибага. Ого. Капець. Так що? Трофейчик знову є. Так, перше зараз зірвемо меншого. Дивіться, який красень. Молодесенький. Опа. Дивіться, о, який чудовий білий грибочок. Правда? Красота. Добре, зараз рибаємо того більшого. Ну що, друже, подивимося до тебе. Дивіться, який класний. Ого. Це лисі. Пішов гарний білий гриб. Подивіться, який. Вже трошки такий поставлений, але. А ну, подивимося в шапку. Подивіться. Бачите, він такий здоровий, але чистий. Чистонький. Беремо. Ах, пахне. Так, що нам повезло, то повезло. Ох, були маленькі, а тепер ще такого одного. І зразу кошику приростає. Так, це так, красиво заберемо. Клас. Клас. Добре. Так, тут прокрутимося, йдемо далі. Ну цього я вже побачив здалека. Такий собі росте на галявинці. Шапочка відкрита, подивіться, який красень. Цього я замітив здалеченька. Що красончик, то красончик. А це біляк, що біляк. О, подивіться на нього. Це красень. Правда? Що чудовий, білий то чудовий. Ну. Більше немає. Ну нічого, сам собі виріс такий. На такій відкритій галявині, зараз вам покажу. Така галявинка гарна, чистонька. І собі тут серед неї такий притулився тутка. А, пахне. Добре, кладемо корзину. Йдемо далі. Ну що, друзі, тако йду. Без помічника сьогодні нікуди. Маємо такий, бачите.
Тако ним все, кожен горбик відгортаю. Бо інакше без нього тут би нічого майже не знайшов. Всі грибочки переважно листя. Минулий рік був багатий на листя. Ковдра дуже груба, але зате під нею зберігається волога. І ростуть такі чудові біліки. Ось такий нам попався. Ще один, друзі, красунчик. Дивіться, гарний. Красота. Так, беремо до колекції. Тут збоку притулився маленький. Ми його накриємо, хай собі лишається. Добре, кладемо корзину. Йдемо далі. Так, хотів казати, що йдемо далі, але далі ми не пішли. По пару сантиметрів. Тут у нас є ще один. От, зазирає. Замітив його. Але не замітив не його. Я вже так почав. О, ще один. Бачите, вже є другий. А замітив я ось цього. Замітив я ось цього красавчика. Вже хотів йти, а він тут казир. Знаю, все буває. О, а він тут ще один такий. Гармоня зазирає. А? Він виходить до нас. Дивіться, який чудовий знов. О, ще один такий. Красота. Красота. Знав, що цих менше, шутка два. О, і ще такі два. Ну, я кажу, без цього помічника сьогодні нікуди. Отак. Патичок нам допомагає. Рибочки з нами шукає. Так. Красота. Кидаємо корзину, йдемо далі. Ну що, друзі. Походив я тут ще трохи. І знову нам попадаються таких два гарних білих гриба. Це капець. Ух, такі два здоровака. Дивіться на них. Ох, подивіться тут під гілкою. А тут і два красавчика. Один. І тут біля нього другий. Відка в нього нога. Ого. Це нам повезло, що повезло. Так, з такими грибами в нас кошик за гамахом вилетить. Поки йшли малі-малі, а тут нам такі два здорові. Ну що, почнемо з цього більшого. Ох, яка то шляпа, а який корінь. Ох, подивіться, це грибисько. Зараз ми візьмемо ножик, подивимося, чи він чистий. По місці у кошику мало. Щоб дурно не мрати, ну другий. Ох, і цей, дивіться, який здоровий. Цей тріснув посередині, зразу бачу, що він чистий. От таких нам два попали красавця. Подивіться, які два гриба. Правда, чудові. Що чудові, то чудові. Ну що, друзі, взяв я ножик, зараз ми подивимося. Хоча я таке ніколи не роблю, просто інтересно. Чи чистий він, чи не чистий. Дивіться. Корінчик чистий. Черватини немає. Зараз я підріжу його ліпше. Ось. Чистонький. Де-не-де дирочка. Зараз візьмемо шапочку. Зразу ріжемо кусочок. Дивіться. Гриб чистий. Гриби пішли чисті. На дворі трошки схолодало. Тепла вечора холодні, не є теплі. Тому гриби чистосенькі. Добре, кидаємо корзину. Кидаємо корзину, дивіться. Опа-на. І ще цей. І того у нас, дивіться, вже скільки. Красота. Добре, йдемо далі. Тут нам знову попадається білий грибочок. Бачите його? Ні? Он, дивіться. Таку відгортаю. Листочок, а він під листочком собі сидить. Такий молоденький, біленький грибочок. Ось. Такий красунчик. Білий-білий. Так, друзі, ну що. Йдемо на такій чудовій дорозі. І нам тут знову попадається аж три штуки. Самі тобі одного більшого. Дивіться, там один, другий, третій. Такі три чудові гарні гриба.
Зараз краще відгорну листя. Буде краще видно. Ось тако. Дивіться, які красота, правда? Таких три один в один рядочок собі ростуть. О, супер. Так, ну що, вириваємо. Ходи, перший. Ось такий. Другий. І третій. Ну, третій взагалі класний. О, подивіться, який красивий. Який красний гриб. Красота. І знову нам таких три чудових білих грибочка. Ну що, продовжуємо далі наші пошуки. Кладемо грибочки в корзину. Йдемо далі. Так. Ну, так, сюди. О. Потім ми їх почистимо. Вже в самім фіналі. Так, йдемо далі. Ну що, друзі, коли я раніше казав, що нам сьогодні попався трофей, ну то були собі такі трофейчики. Ну тепер нам дійсно попався трофей. Що трофей, то трофей. Як я кажу, то ходи, то й находи. Подивіться, що тут у нас є. Подивіться, оце красень. Ого! Чудовий, великий, здоровий, молодий гриб. О, за що я люблю ці ліса? Що в них ростуть отакі чудові красені. Величезні, здорові і молоді. Оце так. Так, це фотографія. Фотографуємо, будемо зривати. Ну що, друже, ходи до нас. Ходи, там кажися ближче. Який ти в нас? А ну. О, пішов. Дивіться, який він. О, зі споду біленький-біленький. Корінчик величезний, грибочок здоровенький. Красота. Одна насолода таки находити. Одна насолода, друзі. Да. Добре. Йдемо шукаємо слідуючого. О, ти там зразу бачиш до маленького чи ні. О, я що кажу. А від нього недалечко під буком. Тут два малих притулилися. О, один такий. Тут ще один такий. Два молоденькі ще. Недалечко були. Ого. Не сам різ. Беремо. Ну що, друзі, в общем, покрутився я ще тут, знаходжуся біля того самого дуба. Це я кажу дуба. Коло того самого бука. Тут ми підняли того великого. А він що татусь, то татусь. А тут колонела таких малих всюди. Капець, дам збирати по одному. Тут один такий менший. Там ще два малих залишає. Один такий менший. Так. Йдемо далі. Вони б я вже понаходив, я вже їх повідкривав. Трохи. Дивіться. Тут знову. Ще один. Отакий. Ще один такий красончик. Йдемо далі. Тут зразу ще один. Дивіться, який бочоночок. Який красивий бочоночок. Так, це не все. Йдемо далі. Це все. Недалечко того нижу там далі білого великого. А тут купа дітей ще. Тому біля бука ми підняли двох. Дивіться, тут знову ще один такий красавець. О. Знову чотири. Так, ще десь я знайшов, чекай, тобі вже забув, де? Чотири. Де я їх лишив? Вже загубив. Ага, є. Чотири. Тут ще два. Тут ще два. О. І знову шість. Ага, така сімейка. Круто, правда? Беремо. Ну що, зібрався, коротше, додому. Вже набрав оборотів йти. Попався мені перед цим. Менше я вже не знімав, поставив кошик. А тут попадається нам ще такий один здоровий. Ось такого не пускають додому, ти все попадається. Десь який класний.
пошив повний пришит. А вони далі попадаються такі гриби. От тобі і маєш дитський красавець. Повезло ще. Я вже йшов додому. Набрав ходу. Одного знайшов там у дорозі. Прямо ліс в усі. Трошки далі від нього цей. От і знову нам ще один. А кошик повний. Добре, йдемо. Буде тих грибів стане нам на нині. Годинник у нас 12-15, в общем, 15 по 12. Ліс вже у нас позаді. Рибалка у нас і закінчила. Кошик у нас повний. Ми вже майже біля села, да, туди на гор, під село. Добре, все, па-па, до наступних зустрічей. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.